Міський голова Енергодара Дмитро Орлов сьогодні ввечері 15 серпня повідомив, що в місті знову лунають вибухи в районі стели та молитовного будинку і закликав містян полишити вулиці. Також стало відомо, що військові РФ захопили енергодарське відділення лабораторного центру, штат якого – 33 особи. Працівники відмовилися від співпраці з окупантами і з завтрашнього дня на роботу вже не виходитимуть. Нагадаємо, 14 серпня загарбники обстріляли з передмістя житлові райони в Енергодарі. Загинув працівник ЗАЕС, майстер цеху Максим Марко, який в цей час вигулював собаку. Тварина теж не вижила. Місцеві мешканці повідомляли і про нічні вибухи. Станом на 15 серпня Запорізька АЕС продовжує працювати з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Український персонал станції, незважаючи ні на що, виконує свої обов'язки з забезпечення безперебійної роботи атомної станції. Разом з тим, Верховна Рада України ухвалила постанову про звернення до ООН, Євросоюзу, Європейської Ради, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, парламентів та урядів держав-членів МАГАТЕ щодо засудження акту ядерного тероризму, який здійснює держава-агресор на Запорізькій атомній електростанції в місті Енергодар. За проголосував 301 народний депутат України. Також парламентарі закликали міжнародне співтовариство застосувати санкції проти Росатому, підприємств та організацій, що входять до його складу.